Привіт. Привіт. А українська чи російська? Я спілкуюся українською. Ну, я в публічній сфері завжди намагаюся спілкуватися українською до моменту, коли мова не дойде до чогось, що мене бісить. Після цього я переходжу на російську, тому що я не можу лаятись українською. Я ще не навчився. Але твоя рідна мова, і ти вільніше, мені здається, я впевнена, спілкуєшся російською. Ти народився в Запоріжжі, це не українська мова. Ну, батьки зі мною, звичайно, розмовляли російською, звичайно, що українською я не знав там до школи фактично. А те, як я вивчив в школі номер 30 місце Запоріжжя, це, ну, можна вважати, що, ну, це була не зовсім українська і, можливо, навіть не зовсім мова. Але зараз, після того, як я переїхав до Києва, це, по-перше, є принципове питання, тому що я, ну, політик. А по-друге, воно саме з собою так відбувається. Це не те, щоб там я там зранку прокинувся і сказав: так, настав цей день, настало 1 січня, з цього дня я ходжу там в тренажерний зал і спілкуюся тільки українською мовою. Фігня, воно так не працює. Просто навколо мене стало багато україномовних людей. Я став бігати там по телеканалах, по інтерв'ю спілкуватися українською, вимушено поспілкувався, подивився ефір, позорно, господі, як так можна. Другий ефір, о, стало краще, третій ефір, цікаво. Після цього я зараз реально 50% часу, що вдома з дружиною, з дитиною, що на вулиці, що на роботі, я спілкуюся українською. І воно відбувається саме. Це трансформація постійно. Ну, з кошкою ми спілкуємося російською мовою, вона не розуміє в будь-якому випадку. Мяу-мяу. Я просто навіть до нашої основної частини скажу, чому я спитала зразу про мову. Зараз мова там – це основний срач. А ви, ваша партія, Дем Сикіра, ви праві ліберали. Тобі не здається, що якраз та цільова аудиторія, на яку ви там заточені, там 1,5%, здається, так? Ну, вони розмовляють російською. Дем Сикіра – останній притулок патріотів, да? Ти що, вважаєш, що патріот не може розмовляти російською мовою? Ну, по-перше, як я вже казав, я розмовляв російською мовою майже все життя. Це не заважало мені, ну, моя там повна російськомовність, не заважала мені, звичайно, бути патріотом. Звичайно, що на фронті величезна кількість людей вбивають росіян, спілкуючись російською мовою. Це нормально, це, ну, так воно є. Але є це, ну, російська мова зараз в Україні, вона фактично є не питанням там лібералізму, не питанням, я не знаю, там чогось ще. Це є питання обороноздатності, так чи інакше. Тому що якщо люди отримують російський контент, російськомовний, то вони рано чи пізно, відкрито, закрито, вони потрапляють під вплив російської пропаганди так чи інакше. Там, я не знаю, там шоу, там Дуд, там все це інше. Да? І від Дудя до Навального реально один крок, щоб українець, який спілкується російською мовою, через усе це, через, не знаю, там умовно, там Моргенштернів, Дудів і все саме, почав сприймати російську повістку, сприймати росіян не як ворогів, а як, ну, там же є нормальні люди, ну, там же от Навальний, ну, він же там хороший, він же ліберал. Наша логіка зовсім інша. Це питання оборони. Питання оборони говорить про те, що українець має перестати себе асоціювати з мешканцем країни-агресора. Взагалі, ну, не цікавитись їхніми питаннями, не слухати їхні продукти, там, не вживати їх. Пофіг. Ми говоримо про те, що зараз в Україні має бути так чи інакше дві мови з офіційним статусом. Перша мова, звичайно, українська, державна мова. Друга мова з офіційним статусом – мова офіційного спілкування – англійська. Вчіть англійську. Ладно, давай, квота срача ісчерпана. Так, ми ж тільки почали. Так, ми тільки почали. Давай тоді почнемо. Ми говоримо українською. У нас іноді буде там вискакувати «Ёлка». Ёлка, так. Я сподіваюся, да. Ми це всі переживемо. І коли ми будемо матюкатися російською. Давай я скажу, чому тебе запросили, чому ти цікавий. Мені здається, ти, ну, ми знайомі вже багато-багато років, ти, мені здається, найкращий там організатор акцій публічних взагалі в Україні, от серйозно. Тобто, я думаю, що багато хто не знає, що за цими акціями стоїш ти, але я там дуже коротко, ти робиш круті, помпезні, омерзительні, отвратительні, іноді просто ці акції такі «уах». От, але в принципі, от фігня в тому, що коли я працювала там в великих медіа, в нішевих медіа якихось, ми завжди щось про них писали. Я не пам'ятаю, що ми писали щось про акції Юлії Володимирівни, якщо це тільки там не куча согнаних бюджетників. Я зараз скажу пару штук для того, щоб глядачі зрозуміли, про що це. Ви почали з того, для мене ви почали з того, що в 2018 році був
Бессмертний полк, ви прийшли з транспарантами героїв Warcraft, да? Я не знаю цю гру, але вони, там такі ці зелені чоловічки, якісь там був Шварценеггер, помер в такому-то році, потім ще помер. Ну, тобто ви протиставили цих вбитих героїв Варкрафту воювавшим дідам. Така... І ти кажеш, що норму срачу вже виконано. Да, да, да. Тільки і я пам'ятаю, що це перебило Бессмертний полк, це перебило бабушек, ви цих Шреків водили там по вулицям. Ну, тобто там був великий дуже срач, про це писали всі. Офігенна акція, чесно, просто, не знаю, вона там епічна, коли в Чернівцях, Чернівецька рада, так? Вони заборонили проводити акцію на підтримку ЛГБТ. Ви за це ще була Деморда? А я не пригадую. Не пригадуєш? Точно ти, я знаю, в цьому приймав участь, ви зареєстрували якісь там звернення, і на 365 днів року, тобто кожен рік, кожен день, ви запланували акцію на підтримку ЛГБТ. Мама, папа, простіть. Значить, і якщо геолокацію цих всіх акцій викласти, то було слово «хуй». Було. Да. І, ну, тобто це була взагалі така офігенна історія, не знаю, скільки ви провели. Нещодавно ви привозили відрізану голову свині. Реально голову? Відрізали голову? Так, не відрізали ми голову свині. Це роблять люди щоденно. Ми приїхали на ринок. Ні, ну ви не відрізали. Ви реально голову привезли? Так. Да? Ви привезли реально відрізану голову свині до будинку Венедіктової. Вона була в Перуці, нібито схожа на Венедіктову. Свиня, схожа на Венедіктову, була в Перуці. Ви зробили фото, всі перепостили, всі написали. Ви весь там рік ночували у Зеленського в палатках під адміністрацію. Тобто, в принципі, якщо хоч десь трапляються яскраві акції, то це Демсокира і це ти. А ти в Демсокирі, зараз уточнюю, хто не знає, ти член політради і відповідаєш за організацію публічних акцій. Тому мені здається, що ти найкрутіший політичний шоумен в країні вже багато років, і були б там розумні інші сумні і нудні партії, вони б тебе вже захантили. Як ти до цього прийшов? Як це все починалося? Звідки у тебе цей весь епатаж і дурість і взагалі? Родився я в Запорожжі. Родився я в Запорожжі. А я не знаю воно звідки. Знаю. Коротше, в чому прикол? Я в дитинстві багато років ходив до театральної студії. В принципі, це школа життя, ну було в мене, коротше, в мене в житті було дві школи життя. Перша – це театральна студія в будинку піонерів в Запоріжжі, друга – це тюрма. Uh-huh. Отже, грошей майже ж не було, ну блін, ну це 90-ті роки. І ми оцей реквізит набирали з будь-чого, фактично. В 90-х роках скільки тобі було років? Ну я народився наприкінці 87-го, ну скільки, ну я в театральну студію не пригадую, навіть десь років 9-10. Uh-huh. Доводилося реально викручуватись і робити цей реквізит, не знаю з чого, там, з пап'є-маше, самостійно в тому числі. Але шоу виходили прикольне. Угу. І людям, ну, дітям там це подобалось, вони діти сиділи, аплодували в залі. Я так офігенно грав Вовка, хто б бачив. Ти так говориш про шоу, ніби ви також комусь там голови відрізали. Ні, ви грали дитячі сценки? А потім ці навички дуже знадобилися, тому що я... завжди, скільки от я там в вуличній політиці, і тепер там не в вуличній вже трошки, да? Тобто ми там трошки переходимо там до більшої медійності, ми завжди працюємо, і я завжди працюю в умовах дуже маленького бюджету, максимально, просто копійчано. Угу. І з ним треба щось робити. В нас немає, ну зазвичай, як робляться акції? От Юлія Володимирівна, не до ночі будь пом'янута, як вона робить? Вона зганяє бабушек, да? Бабушкам роздає там 200 рублів, купує пакет ЗМІ, mm-hmm. тобто там, щоб приїхали оцей телеканал, висвітлили, показали сюжети, там написали оці сайти, оці газети. Це такий бюджет, отакий. Але дійсно сайти пишуть, там камери там працюють, якби, да, і люди все це бачать. Mm-hmm. А в мене на медіа бюджету нема, медіа ми не платимо, тому що знову таки немає грошей, і доводиться робити щось настільки яскраве, щоб медіа були вимушені про це писати, просто вимушені створювати такий інформаційний привід, щоб вони не могли його майнути ніяк. Саме через це ми отримуємо цю медійність, хоч якусь, у повній відсутності будь-чого, крім там соціальних мереж. Немає іншого, якби, варіанту.
ну, вноса мову. От скажи мені, будь ласка, просто технічно, як у тебе народжується ця історія? Ну просто коли я випадково, ми писали текст про цього чувака, який і заборонив ЛГБТ-акції в Чернівцях, він був ініціатором цієї заборони. І тут ми пишемо про цю заборону, і тут така чудова акція. Оце мені отут дуже приємно. Це не моя ідея. Угу. Я брав участь у реалізації, ідею запропонував тоді ще наш керівник Дніпровського осередку. Uh-huh. Ця ідея була прийнята. Ну, я придумав, яке слово має бути виписано. Слово «хуй» — це ти? Да. Тобто хтось вигадав, що має бути геолокація, щось хтось, викласти? Хтось вигадав, що треба на кожен день зареєструвати uh-huh. акцію, uh-huh. а я запропонував зробити саме так. Uh-huh. Ну, тобто такий маленька така ізюмінка на цьому тортику, але вийшло прям... Тобто ти розумієш ці найбільш цитовані слова, сіськи, да? І, ну, це слово навіть ми навіть не використовуємо. Я працював в медіа значно менше, ніж ти, але я точно знаю, що люди хавають найкраще. Угу. Це секс, провокації, аварії і гороскопи. Да. Це вражає. Скажи, будь ласка, звідки ти в Запоріжжі такий революціонер і патріот? Це випадково. Ну, реально, воно все випадково. Я народився і виріс, і батьки там досі живуть, в районі порту, річного порту. І в цьому ж районі стоїть стадіон «Металург», стадіон uh-huh. Запорізького «Металурга». В мене школа просто за квартал від стадіону. І величезна кількість моїх там і пацанів зі школи, і з двору, вони ходили на футбол, і якось їх так затягнуло на фанатський сектор. Uh-huh. А потім я туди випадково потрапив, і я прям почав саме туди ходити. Я такий ще, не знаю, піздюк такий маленький був. Там це реально це почалося в 9 класі. Uh-huh. А фанатський сектор, він як був, так і є, він правий. Uh-huh. І тоді ще це був, я не знаю, який це. Ну, і не праволіберальний. Просто правий. Взагалі не, сильно, взагалі сильно не ліберальний. Правий сюди. Я б сказав, навіть антиліберальний. Uh-huh. І я там вперше побачив, як там величезна кількість людей там. Там згадує невідомі мені слова, там, да, там Степан Бандера, Роман Шухевич. Ну там періодично мількав, звичайно, Адольф Гітлер, але якби ну про існування Гітлера я звичайно знав. Uh-huh. І червоно-чорні прапори були. Ну, в принципі, червоно-чорно прапори це в принципі кольори ж Металургу тоді були, як і зараз. І я почав взагалі вникати в всю цю історію, більше спілкуватися. Ну там не те, щоб з істориками в цій темі, да, але з людьми, які могли хоч щось розказати. Адепти. Назвімо це так. І воно потім так покотилося по правих рухах. І сказати, що ну, я ж реально там переважно більшість часу в житті не був, аж ніяк мене не можна було назвати, хоч якось лібералом, хоч приблизно як. Тобто воно зараз, там останні там років 5, мабуть, 6, я просто до цього прийшов через економіку, тому що трішки стало краще розуміти економіку. І, можливо, просто став трошки старшим. Ну, тобто ти був крайні правим так. спочатку, так? Так, звичайно. Тобто ти ненавидів кого там? Комуністів. Комуністів. Досі. ЛГБТ? В тому числі. Євреїв? Ні. Ні, хорошо. Кого ще? Таких, як я зараз. Таких, як ти зараз. Патріотів українських. Лібералів. Лібералів, окей. Давай. Ну, якщо б я повернувся туди в своє минуле, ми б не зайшли спільно мову. Ну, реально, це був би конфлікт. Тобто ми почали просто інтерв'ю, а чому ти не розмовляєш на русскому? Ні, конфлікт був би такий, він би був по дуже багатьом принципам. Ну, ще буде. Давай далі. Яким чином ти потім опинився в свободі, а потім ти був в БПП? Так? Ну, там були перерви. Спочатку я був там в декількох незареєстрованих жодним Мін'юстом організаціях правих. Uh-huh. Потім там, ми з частиною людей звідти прийшли до «Свободи», я очолив Молодіжку обласну в Запоріжжі. «Свобода» на той час була ультраправою? Вона завжди. Ну, слухай, ну,
Ні, ну вона також адаптується, слухай, завжди. Вона право-ліва, ну я не можу нічого сказати про свободу. Просто я тоді ще не досить багато читав, щоб це зрозуміти. Uh-huh. Але там економічні ідеї свободи, вони лівацькі фактично. Uh-huh. Реально лівацькі. Тобто все отнять, все поділіть, бій буржуїв, це ж лівацька історія. Ну, тому що в чому там невигідне, в чому право вигідне. Ну, ми робили там, звичайно, там позитивні акції, там за мову, там, я не знаю, там по Шухевичу, там по Бандері, по Голодомору, там важливі акції були. І на той момент, звичайно, це було там в Запоріжжі, це було просто там ультрарадикалізм. Це я не знаю, там ходити там з червоно-чорним прапором, це ну реально як там з флагом зі свастикою ходити. Uh-huh. А пройшло скільки? Ну, 10 років, і все спокійно, і ну все нормально, якби всі звикли, реально всі звикли до Бандери, до Шухевича. Ну звикають люди потрошку. Коли ти перестав бути ультраправим? Який момент? Не готовий сказати. Я не впевнений, що був якийсь момент. Ну, там, не знаю, це сталося в Свободі, тому що тобі не сподобалась Свобода, чи це сталося пізніше в БПП, чи це дуже-дуже повільна еволюція? Ні. Ну, слухай, по-перше, між Свободою і БПП була і робота в журналістиці, і робота в медіа. Там у мене був великий проміжок, де я фактично не брав участі в політиці, де я її фактично висвітлював. Там, я коли з тюрми вийшов, я пішов працювати у журналістику, був кореспондентом в газеті, там за рік став головним редактором і директором в іншій газеті. Там після цього там був медіахолдинг, де я був заступником генерального директора. Тобто я по цій ланці йшов, і тільки після цього я повернувся в політику в БПП у відділ агітації. А уточню, що в тюрму ти в СІЗО. Так? СІЗО. Ти СІЗО. В СІЗО ти потрапив через те, що були в фарбою чи зеленкою чим? Ні. Причина була коротше. Там не можна відповісти на це питання. Ну, тобто я не можу дати прямої відповіді на питання, за що я потрапив в тюрму. Скільки ти просидів в СІЗО? 2 місяці. Угу. Рівно. Коли у новорічну ніч з 2010 на 2011 рік в Запоріжжі підірвали пам'ятник Сталіну біля Компартії, то почали кидати в СІЗО взагалі всіх. Ну, тобто всіх правих, і здається, всіх правих з усієї країни. Тобто там був літак, який там пацанів Яроша призвозив до там Західної України, до Запорізького СІЗО. Там через 3 камери від мене сидів там Ед Андрющенко, який з пацанами з Тризубу раніше там пиляли цього Сталіна. Коротше, реально там звозили там ну, просто всіх, кого можна було і кого не можна. І потім, коли стало зрозуміло, що ніхто з нас цього не робив, ну тому що там є відеозапис, є камера, на якій чітко зрозуміло, що воно на Годименка не схоже, на Андрющенка не схоже, там, на Артюшенка не схоже, ні на кого не схоже, навіть на Яроша не схоже. ДНК робили аналізи, і після цього не випускати же цих ублюдків просто так, подумали пацани в МВС і в СБУ, і почали кліпати справи за все. Ну, тобто, що сидів, і почав сидіти за щось інше. Там, я там за те, що там колись дійсно ми там з друзями облили там фарбою пам'ятник Дзержинському. Хтось за щось ще, хтось там за якісь старі гріхи. Тобто відкривалися старі справи, там фальсифікувалися нові справи. Просто, що якщо ти сидиш, а тебе потім випускають, то це погано. І за це починають когось жарити. Там в МВС, там суддів, прокурорів. А так ніби ти сидів і ніби за щось сидів. Посидів і вийшов. Ну, тобто все одно тебе посадили за те, що ти облив пам'ятник Дзержинського. Де-юре так. Да. Де-юре так. А де-факто? Де-факто за от тоді, коли ніч 31 грудня на 1 січня, коли я робив своїй колишній зараз, а тоді майбутній дружині пропозицію, прямо так красиво все було, сніг за вікном, Сінатра грає, новорічна ніч, там все супер, все красиво, okay. Вона погоджується. Такий романтичний правий радикал. Такий мімісус, я завжди був романтичний. І буквально там година-півтори, якби Сінатра ще продовжує щось співати, а міліція вже вибиває двері, якби мене пакує, увозить там кудись на допити. Дуже романтично було. Добре, але після цього знову ж таки ти працював в журналістиці, ти був в Свободі, потім ти працював в БПП. Чим ти там займався? Я був керівником відділу агітації. Це 15-17 рік. Здається. Слухай, тобі тоді БПП подобалось ідеологічно взагалі? Ну, тобто це 15-17 рік, там скільки, 2 роки до виборів. Як ти з ними взагалі знайшов спільну мову? БПП ніколи не було праворадикальною.
і взагалі там, ну, така, ну, вона досить поміркована. Треба розпочати з того, що в БПП не завжди була ідеологія, і зараз вони ж її не проговорюють досі, як в Європейській солідарності, хоча фактично в них ідеологія зараз вже потрошку кристалізувалася, це консервативна ідеологія. І це, до речі, круто, що в нас різні поля, і кожен займається своїм. І ти з БПП пішов в Демарду? Ні, ну, я не можу розглядати Демарду і Демсокіру, як що я тоді пішов і почав там працювати, тому що це вона в мене забирає гроші, а не дає. Ну, тобто я в партію інвестую, я звідти грошей немає. А, ні, я приїхав в Київ, в Києві я був і там працював там на медіапроєктах, в тому числі там на TSN, да, там відеоблоги записував. TSN.ua. TSN.ua. Ну, для мене це принципово. Okay. Ми там разом працювали. Окей, я пам'ятаю. А по-друге, я через те, що, як ти дуже правильно відмітила, я непоганий, в принципі, організатор і провокатор всього, що пов'язано з політичною діяльністю, я консультую людей. Я консультую людей з приводу політики. Фактично, звідти я заробляю, звідти я живу, але зараз це з кожним роком, з кожним місяцем становиться реально все важче і важче. Просто через те, що постійно потенційні клієнти потрапляють під конфлікт інтересів. Тобто там є Демсокіра, там в цій, наприклад, області, там Демсокіра йде на вибори, і приходять люди, які беруть участь також у виборах, і пропонують там, їм там, порадити, там, як краще там, вибудувати кампанію. Я не можу цього зробити, тому що фактично, якщо я класно відпрацюю там, по Демсокірі, то я відберу відсотків клієнта. Якщо я класно відпрацюю з клієнтом, я відберу відсотків Демсокіри. Доводиться відмовлятися від клієнтів, ну як би. Ти хоч якихось своїх клієнтів можеш назвати? Ні. Взагалі нікого? І без їхньої згоди ні. Ну так, можливо, хтось згоден, ні? Ну, ти консультуєш когось з топів, з великих партій? Я не консультую жодної великої партії. Uh-huh. Зазвичай я консультую окремих людей, окремих політиків, і зазвичай вони регіональні. А давай, там, це довга підводка до Демсокіри. Так Демсокіра, Демарда, яким чином вони виникли і взагалі, ну, звідки ця ідея? Всі ми лише сон Олександра Сергійовича Новинеця, який колись проснувся і подумав, що нам потрібна політична партія. Він ваш ідеолог? Ні. Хто? Він наш Будда, я не знаю. Ідеолог в нас інший, а Саша, він наша совість, не знаю. Він людина, яка, здається, випадково потрапила сюди з якогось іншого сторіччя, і ми не можемо просто зрозуміти, чи з 16-го, чи з 36-го. Ну, десь так. Є якийсь розгляд. Насправді, як, ну, ми повертаємось до Порошенка зараз. В нас тоді було бачення, і ми про це як топ-блогери писали, а топ-блогери постійно спілкуються між собою. Ну, це ж не секрет, здається. У нас тоді була кампашка, ми там періодично там, ходили там, людей на 20, на 30, там топові блогери збиралися, там, я не знаю, там, пиво пили, там, щось спілкувалися, там, шашлики там, їли все інше. І ми почали говорити про те, що відбувається в країні не так, як нам хочеться. А ну, завжди в країні відбувається дуже багато того, що нам так хочеться. Це в якому році? 18-му? Раніше, це ще 17-му. І ми так почали про це говорити. І зазвичай ми впиралися в економіку, тому що економіка була, ну, була і залишається максимально закріпаченою, максимально закритою від взагалі всього світу. Тобто ми такий острівець, який фактично сидить на величезних грошах, от ми на них сидимо і кажемо, блін, ми такі бідні, у нас так мало грошей, дайте нам, будь ласка, займіть, будь ласка, там допоможіть, будь ласка, зробіть щось. Так ви на грошах сидите. Ну, сидимо, а що робити? Ну, от це ж гроші, це ж не можна, традиції такої немає. Ринку землі традиції немає, ринку канабісу традиції немає, гральні автомати, щоб хтось, окрім Авакова, кришував, традиції немає, це ж не традиційно. Боже, ти назвав фамілію Авакова, кошмар. Не знаю, просто чаще всього в наших статтях хтось пишуть, о Боже, типу, ви же за Авакова, ви же підтримуєте Авакова, і тут, о Боже, Аваков кришує гральні автомати, кошмар, кошмар. Окей. Окей. Це шутка, я просто к тому, що да, і ми, ну, ми
хотіли, кожен з нас хотів, щоб його соціальний капітал, тобто там, в кожного там десятки тисяч підписників, ми не хотіли постійно робити лише реакцію на події. Знаєш, там відбулася зрада, ми такі, ого, о Боже, зрада. Або відбулася перемога, ми, о, клас, перемога. Да? Ми хотіли вкладати, ну, якщо в нас так випадково склалася аудиторія, то ми б хотіли з аудиторією розмовляти про речі, які можна ще змінити, ну, наперед, що треба зробити ось так. Або отак буде краще, або дивіться отак, тому що постійно бігати кожного дня і казати, що ну це ж там корупціонер, ай-яй-яй-яй, ну окей, тисяча лайків буде, але ну, а що ти зробив за сьогодні, там, для майбутнього, да? Для країни, для того, щоб ти в майбутньому заробляв більше грошей, або щоб твоя дитина жила там в більш якомусь адекватному суспільстві. Да ніхіра ти не зробив, ти зібрав тисячу лайків, тому що ти написав класний пост про зраду або перемогу, все, супер. В нас були принципи, ми їх проговорили, ми хотіли це змінювати. Ми були, як і там велика кількість блогерів, на зустрічі у Порошенка і задавали йому в тому числі ці питання. Там, питання там, податок на виведений капітал, там, питання там, легалізації цього, питання цього, питання того. Ми вийшли, такі, зрозуміли, що ці питання ніхто, окрім нас, не підійматиме, з ними нічого не буде. Їх можна прямо зараз там брати лопату і рити вниз, якби, да, і заривати їх там до якихось кращих часів, або зробити ці кращі часи самі. Ми скинулись по 100 баксів в п'ятьох. В п'ятьох це хто? Годименко, Нойнець, Щедрин, Швець, Трибубов. І на ці 500 баксів започаткували політичну партію, яка зараз має назву «Демократична Сумків». І почали качати саме цю повістку. Право на зброю, легалізація медканабісу, легалізація секс-роботи, легалізація азартних ігор, окрім Арсена Борисовича Авакова. Ми почали качати там більш радикальні історії по, як це зараз називається, так, це ж буде в ефірі. По людях, які публічно висловлюють підтримку країни-агресора. Я чуть так, на русский не перейшов. Ти хотів сказати «Національ предатель»? Ні, я хотів сказати совершенно другое, ну, інтерв'ю ж некрасиво как-то. Короче, ми почали всю цю фігню відпрацьовувати потихеньку. І коли ми почали її відпрацьовувати, в нас почало, нам, ну, виявилося, що з цим можна працювати. Що нас там не закидують каміннями, що нас там, я не знаю, не спалюють на кострах за те, що ми кажемо, що там проституція, вона все одно є. Просто на ній прикурюють там Аваков, генпрокурор, там, я не пам'ятаю, хто там тоді був, там СБУшник, там і судді. Да? Головне, що Аваков був завжди. Ти не ошибешся. Аваков був, Аваков буде і так далі. Ну, немає нічого більш стабільного, ніж Аваков. Я взагалі вважаю, що колись в Україні має бути одиниця політичної стабільності Аваков. Тобто один Аваков, нуль-один Аваков, там, міля Аваков, мікро Аваков. Тобто якщо людина, наприклад, на посаді пробула там 6 місяців, це фактично там політична стабільність всього чиновника, там один мікро Аваков, наприклад. Ну, треба там з цим працювати, тому що ми просто не знаємо розмір цієї одиниці, бо вона постійно зростає. Бо вона ще в процесі. Так, так, так. Окей, дивись, Дим Сокира, якщо коротко, ви за легалізацію ЛГБТ, проституток, невтручання держави в економіку там, де це взагалі можливо, що ще, азартні ігри, взагалі ви орієнтуєтесь... Це ліберальна повістка, є права повістка. Давай право, що? З правої повістки ми розпочали. Да. Права повістка – це питання мови, права повістка – це антиросійське питання. Ми хочемо бути, щоб українська держава була максимально жорсткою по відношенню до всього, що пов'язано з Росією. До всього. Ми хочемо закон про колабораціонізм, ми хочемо закон про обіг зброї, ми хочемо закон про територіальну оборону, ми хочемо зміни СБУ, ми хочемо забрати в СБУ економічні повноваження, ми хочемо, щоб СБУ працювало не тільки як люди, які запобігають терактам або там запобігають якимось злочинам. Ми хочемо, щоб СБУ, окрім іншого, працювало як люди, які карають тих, хто вбивав українців. Я хочу, щоб жодна тварюка, яка прийшла сюди зі зброєю, жодна сука, щоб жодна з цих людей не могла дня провести без того, щоб їй там щось не примарило за спиною. Я хочу, щоб вони всі, кожен з них, жив в страху
Я хочу, щоб вони боялися відкривати двері машин, заводити ключем свою автівку. Я хочу, щоб вони боялися... Поперла. Дивись, я тобі скажу, чому, знову ж таки, чому ми говоримо з тобою, у Демсакери невеликий рейтинг. Але якщо люди спілкуються в таких колополітичних колах, вибачте за тавтологію, і у них такі... Я заспокоюся. Так, да, давай, я буду говорити, ти calm down. І якщо це, наприклад, якийсь Фейсбук, да, блогери, лідери думок, іноді такі лідери думок, от ваша п'ятірка, яку ти назвав, які заснували, там не було одного людини, там Щедрина, здається, ти про нього говорив, він засновував? Щедрин був засновником. Да. А не було кого? У вас зараз п'ятірка? Зараз у нас Котов. Да, Котова не було. Його не було. Да, був Нойнец. Так от дивись, от ваші три губи, Нойнец, ти і Швец, да? Ви разом в соціальних мережах, це такий, ну там, скажімо, антидубінський. Да? Якщо вас зібрати, то у вас трохи більше підписників, мабуть, чим, ніж у Дубінського Фейсбук, наприклад. Ну, в Ютубі у Дубінського він там недосяжний. Це окреме питання. Добре, да, ми про це поговоримо. Так от, я тобі скажу, що бачу я. Ви не можете зараз забрати там владу не у Авакова, не у СБУ, не змушити адміністрацію президента щось робити, того, що вони, в принципі, не бачать вас як велику політичну силу, я маю на увазі тих, з ким боротися на виборах. Але от, що ви точно робите, от ви чесно, ви іноді мій світ просто, знаєте, ви його так спотворюєте, і я думаю, о Боже мой, от реально, я коли читаю ці дописи, от Нойніца, чи якісь відео, де ви шуткуєте над Зеленським, я думаю, ну за що? Ну от серйозно, ви просто, от зараз якраз буде о плохом, ви уничтожаєте, ви вижигаєте вокруг себе все. Ви коли критикуєте Зеленського, ви критикуєте все, от ботинок до прически. Тобто, знаєш, ви создаєте реальність, в якій плохо все. Це просто адов піздець. Я коли захожу в Фейсбук, мені хочеться удавитися, тому що у нас президент якесь чудовище і повний ідіот. У нас все окружение люмпины президента, у нас в стране просто пиздец. И называется, а если бы я туда что-то хотела написать, то написать «чему собачью». И вот скажи мне, пожалуйста, почему у вас все такой трындец? Почему вы создаете ощущение у людей, что мы живем в какой-то ядерной жопе? И это говорю тебе я, политический журналист, который понимает, что мы живем в принципе в довольно неудачном для жизни месте всю жизнь. Дивись. Сейчас я так, хух. Так, тепер ти видиш. Тепер, да. Насправді це питання набагато більш складне, ніж здається. Добре. Чому стільки негативу? Це проблема. Це ні. Тобто ми це сприймаємо, в тому числі зараз, ми це сприймаємо як проблему. І ми зараз формуємо новий документ внутрішній, звичайно, в якому буде наша стратегічна візія по цим справам, тому що ми... Нас бісить Зеленський, нас бісить його оточення. Ми знаємо, ми ненавидимо Єрмака, реально тупо ненавидимо. Нас бісить Аваков, нас бісить величезна кількість цих людей. Але в якийсь момент ми самі зрозуміли, що ми почали просто, виходячи за рамки нашої ідеології, критикувати за те, за що б не критикували якусь іншу людину. Там. Себе, наприклад. Да? Якщо б ми зробили цей крок, ми б себе не критикували. Але Зеленського критикуємо, і це насправді неправильно. Це, вибач, оце ключове. Я дивилась один відос з вами, це така лейт-найт-шоу, ви там сидите, да? Ну, я про формат. Хейт. Лейт-хейт-шоу, да. Хейт-лейт, як це називається? Хейт-лайт-шоу. Хейт-найт-шоу. Ви там сидите і критикуєте. Слухай, ну реально, от людина з якась з мізками, яка знає, хто такий Зеленський. Я знаю про адміністрацію більше, ніж 99% в країні, там 1% всі це журналісти, блогери і так далі. Да? Я знаю всі ці нюанси. Але коли я чую, коли знаєш, там Зеленський говорить про інвестиційну няню, а ви такі сидите в трьох, чотирьох, п'ятьох, не знаю. Сині шапки, окей, ви сиділи в синіх шапках з Давосу, це весело, яку там вкрали, яка стала символом. Але коли ви говорите, і от Зеленський, до речі, це було російською, і от Зеленський, замість того, щоб говорити про необхідність реформ, замість того, щоб говорити, що треба там країну економічно якось рятувати, і тут він говорить, що у кожного інвестора будуть смотрящі. Ребята, ви просто берете і скажаєте смисл сказаного. Ну я же слышала исходник. Это не так. Это не смотрящие. И, конечно же, он говорил миллион раз о необходимости реформ. Я посмотрела, думаю, ребят, извините, нет, не по пути. Я Соловьева могу посмотреть здесь, а вас здесь. А мне не надо. Мы
прийшли до, ну, я ще раз говорю, ми прийшли до тієї ж самої думки. Я це просто пояснила тим, хто, можливо, так, це не дивився. От приклад. Я не згоден з тим, щоб називати це «перегіби на містах», тому що я, ну, відверто, я ж брав в цьому участь, якби не знімаю з себе відповідальності. Я в якийсь момент помітив, що ми дійсно перетворилися на тих зрадофілів, які були при Порошенку, якби, яких ми самі ненавиділи, які в кожному кроку бачать це погане. Проблема зараз буде лише в тому, щоб знайти в цій владі щось хороше. Але знову ж таки, тобі не здається, що те, що ви зробили, окей, добре, що вибори не скоро, але якщо так буде далі, то наступні вибори ви зараз потопите Зеленського, Порошенко, ну, вже як проект, мабуть, ніколи не реалізується, і, ну, і ви приведете до влади Бойко, тому що у вас рейтингу немає. У вас є ця медійна активність, ви цього топите, вас читають, а на вибори приходять, а вас немає. Окей, Бойко. Я не думаю, що президентом буде Бойко. Поки так думають рейтинги, але знову ж таки зрозуміло, що до виборів багато. Заявилися, що досі не всі. Ну, не всі люди є в рейтингах. Це по-перше. Є просто дослідження соціальних мереж. Є дослідження рейтингів, є дослідження того, як люди думають. Більшість населення України проукраїнське. Вони не будуть голосувати за Бойко. Не будуть. Навіть Тумбочка виграє, якщо вона буде з українським прапорцем, вона виграє у Бойко в другому турі. Ну, блін. Дивись, давай тоді відійдемо від цього питання і поговоримо про Хейда Зеленського. Так, от я говорю про Хейда Зеленського. За що ви його так ненавидите? Тому що, хто ми? Я його ненавиджу, тому що він людина не на своєму місці. Я не ненавидив його, коли він був коміком, тому що мені пофіг. Я це не дивлюся, окей, хтось дивиться, супер. В мене немає причин його ненавидіти, я його просто, я голосую своїм гаманцем. Я не дивлюся це. Я там не підвищую рейтинг цьому шоу. Там вони, можливо, там отримують там на 0,001 копійку, там менше там рекламних бюджетів. Це поза моєю юрисдикцією. Тепер він президент України, моєї країни. Я в ній, блін, живу. Він гарант Конституції. Він приходить на просуху, куди його приволокли, блін, Аваков і Рябошапка, і говорять: от ми знайшли убійць Шеремета. От он. Так это не он. Нет, он. І Ліфмастер сидить в тюрмі второй год. Второй. Второй год. Я своїх людей вивожу на вулиці кожен місяць, а іноді по нескільку раз. У нас там стички з ментами, у нас там люди газом дышать, у нас там драки. Там людям реально ребра мнуть просто, вони потім в больниці їдуть після цих драк. А все почему? Тому що наш гарант Конституції прийшов і ткнув невинного чоловіка і сказав, що той виноват. Все. Супер. Юра, ми... Російська. Ти знаєш, я не проти. Короче. Про Зеленського. Ми фактично, як партія і велика кількість людей, які нас читають, які нас підтримують, яких ми читаємо, вони були ті, кого називають прохоботами, тобто люди, які підтримували Порошенка. Вони будуть ненавидіти Зеленського, тому що він не Порошенко. Все дуже просто. Тут нема складних пояснень. Просто Зеленський — це не Порошенко. Зеленський — це людина, яка зробила так, щоб Порошенко не при владі. Откровення. Зеленський — це не Порошенко. Ні, так. Вся ця історія, ти намагаєшся шукати рацію. Немає рацію. Можна вигадувати там щось там, якісь теорії змови, їх нема. Він бісить. Просто тому, що він є. Наш уютний маленький уголок парахоботов. Давай о парахоботстві. Давай. Мне кажется, что парохоботство реально изменило лицо этой страны, психическое состояние миллионов, причем и парохоботов, и те, которые вынуждены жить с ними. И для меня это какой-то психологический, политический феномен. Я там в политике, наверное, пишу о политике с 2006 года, вроде долго, но я не помню ни одного политика, который внес там в окружающую среду столько хаоса, деструктива и хейта. Демократичную сферу називають там провідниками парохоботів. Дуже багато. Ваш не ідеолог, але ти сам казав, що Нойнєц, він, власне, там з цього все почалось, він прокинувся і це полез. Нойнєц, мені здається, якщо б був герб парохоботів, він би на ньому був. Незалежно від того, там, чи ти зараз кажеш так це чи ні, чи він хоче. Але от парохоботи — це просто якщо зайти до нього в допис і почитати коментарі, все, от методичка. Ви парохоботи? Хто ми? Демсокира. Демсокира — сокира бути. Що? Сокира бути. Сокира бути. Ми за себе.
Тобто, ну, ми були за себе і є за себе. В цьому є логіка. Ми не можемо відкидати зараз логіку того, що Порошенко був суперпрезидентом України, як для свого часу. Але одночасно ми не можемо робити те, що робить величезна кількість людей, яких називають прохоботами. Ми не можемо закривати на все очі і казати, що на чорне-біле. Ну, так не працює. Для нас так не працює. Дивись, у вас є Нойнец, да? І ти мільйон разів відповідав на це питання, я ще один раз це скажу. Коли у нього там мільйони, тисячі лайків, шерів, да, це для Фейсбуку українського дуже багато. І коли він пише про те, що там ми за Україну, суки, не за Україну, або там матюкає Мендель, або ще щось. І я там чудово пам'ятаю, як він писав про те, що Беркут правильно вбиває людей на Майдані. Ти знаєш, коли ти говориш, а Нойнец це писав, коли ти говориш про те, що людина перековалась і так далі, я розумію, перековалась, це коли брала гроші у регіоналів, працювала на них в політичному піарі, що робив Нойнец. Там все буває. Але коли ти говориш, що нормально, що силовики вбивають людей, а ти при цьому піарник партії і чудово знаєш, за що вони вбивають, як вбивають, звідки отримують гроші, я ніколи не повірив, перековалась. Ну як ви можете з Нойнецем говорити, що він ваш ідеолог, якщо було таке? Ну, по-перше, з Нойнецем спілкуюся кожного дня. Я його вже багато років. Я його знаю краще, ніж більшість людей, і вж точно більше, ніж люди, які його бачать лише в Фейсбуці. Так само, як Саша, змінилася величезна кількість українців. Тому що величезна кількість українців була проти Майдану, потім взяли, наприклад, в руки зброю і пішли воювати проти російської агресії. Це ж було. Ну, я просто не розумію, що робити на цьому, ну, що робити з такими людьми. Ну, можливо, волонтери не повинні були б привозити їм, там, наприклад, там, харчі чи воду, да? Тобто там відділяти. Да? Там, ти був за Майдан, типу, ти хорошо воюєш за Україну зараз. А ти був проти Майдану, ну, пацан, типа, ні води, тобі, ні бронежилета. Юр, дивись, проти Майдану, проти Майдану це ідеологічно його не підтримував. А писати пости, збирати тисячі, там, чи я не пам'ятаю, скільки в той час було лайків. Він був непопулярним. Збирати лайки, працювати до цього на регіоналів, ще отримувати вірогідно за це гроші, вибач, це просто це вже пособництво вбивства. От ти зараз у вас, давайте посадимо всіх, хто яким там колаборанти і так далі. Так, а Нойнец що не сидить? Ти розумієш, що коли ми були на вулицях, він писав про те, що давайте їх ловіть і розстрілювати. Так, а чому Нойнец не в в'язниці, скажи мені? Ми вважаємо, зараз наша партійна позиція, ми вважаємо, що точкою обнулення для України – це початок російської агресії. Все, що було до цього, всі революції, а вона ж була не одна, була ж помаранчева, наприклад, революція на граніті. І Нойнець помаранчеву також послідовно не підтримував. Я знаю. Я її теж не підтримував, банально через те, що я був дуже малий і тоді в такій політиці ще не брав ніякої участі. Ми вважаємо, що точкою обнулення для нас є війна. Війна змінила ахереть як много. Просто вона змінила майже все. І я на фронті, коли привозив там якісь там речі, да, людям, я бачив, я не знаю, цілі підрозділи людей, які були створені з людей, ну, з людей зі Сходу, які Майдан не підтримували. Але вони, ну, за Україну. Воюють герої. Блін, здається, герої. Що з ними робити? Якщо хтось думає, що, як це сказати, що мені це легко і нормально, воно мені не легко і не нормально. Я просто знаю Сашу, я знаю, наскільки він змінився. І я, як учасник революції, як людина, які пальці на Майдані ламали в Запоріжжі, я, як націоналіст 2000 хер знає якого року в Запоріжжі, я своєю репутацією гарантую, відповідаю, що таких людей, які роблять зараз для України стільки, скільки Нойнець, треба шукати і хер знайдеш. Думаєш, ваші тисячі прихильників знають про те, що робив Нойнець колись? Звичайно. У мене є відчуття, що я зараз вийду на вулицю, спитаю в собаки, яка буде пробігати повз, чи знає, хто вона, що знає вона, хто такий Олександр Нойнець. І ця собака точно мені розкаже про Беркутів, про 2013 Діма, і так далі. Діма, ти знаєш, хто такий Нойнець? Ні. Я от все це время. Хтось знає, хто такий Нойнець? Ні? Це не наша Фейсбук-бульбашка, да, це не бульбашка. Це не політики. Ну, у нас сьогодні всю розмову присвячено на Фейсбуку. Так, да, і активісти. У мене питання. Юра, навіщо ти вибачався перед Порошенко за Колумбета?
Що в цьому такого? Дивись, зараз трохи поясню. У вас був марш захисників на День Незалежності, там було кілька колон, приїхав Порошенко і пішов альтернативний марш, це був не там, де був Зеленський. Порошенко очолив, став в перших рядах одної з колон і пішов. Угу. Потім ваш партієць, дуже відомий, Антон Колумбет, він спочатку щось там обматюкав, ну, тобто він публічно розкритикував за це Порошенка і сказав, що це не місце для політиків. А потім ти публічно за це вибачився. От я тобі скажу, що не ок. Навіщо ти вибачався перед Порошенко? Колумбет був настільки тотально неправий, тому що за Нойниця, наприклад, ви не вибачалися. Ну, Нойниця немає в політраді, наскільки я пригадую. А Колумбет в політраді тоді був. Окей. Це перше. А по-друге, ми підписали ініційований рухом про капітуляції домовленість між українськими партіями. Її підписали ми, Самопоміч, Свобода, здається, там серед іншого Європейська солідарність. Там от такий перелік партій, там Українська Галицька партія. Ми домовились, там якраз це був період, коли починалися місцеві вибори, ми домовились не критикувати одне одного. Ми домовились, що ми не робимо рухів, які там вбивають інші проукраїнські партії, а там співпрацюємо там і якось рухаємося проти партій проросійських. Це декілька днів пройшло. Колумбет це якось підписував, бачив, читав. Це партія підписувала. Ну, Антон Колумбет, звичайно, він бачив. Ну, це відкритий документ. Ми його проговорювали і ми голосували всередині, там чи підписувати, чи не підписувати. Проблема Антона була не в тому, що він розкритикував. Угу. Це не те. Він, якщо переводити на українську мову, обматюкав. Да. Тобто член політради однієї партії покрив матом лідера іншої проукраїнської партії. Через декілька днів після підписання домовленості про те, що ми цього не робимо. Це не дуже ок. А питання, якби він це написав без матюків, ви вибачались? За без матюків – ні. Я можу дати інше питання. Якщо б це була Кіра Рудик, наприклад, а не Петро Порошенко. Ми б також вибачалися. Ну, звичайно, але ж ніхто не говорить, що ви співпрацюєте. І просто цього разу це був Петро Порошенко. Так, просто якби, я ж не говорю, якби не говорили, що ви працюєте і ви молодіжне крило Петра Порошенка, то, в принципі, це б для вас не було проблемою. Так, ви знаєте... А чому вибачався ти, скажи мені? Я публічна особа, яка підписувала від нас цю домовленість. А ти її підписував? У вас з ним якийсь конфлікт, тому що якщо почитати Фейсбук Колумбета, то з Колумбетом, то в принципі у нього все нормально, він пише, він просить донатити. Ну, чуть-чуть це дивує. Ти знаєш, в мене з Колумбетом? Да, ні, у партії, у тебе, у всіх. Тому що, ну знаєш, коли виходять отак, вибачаються, говорять, ні, ми не з ним. Ми так в принципі не дуже прийнято. Та, блін, тому що ми в Україні так не прийнято. Uh-huh. Ну, реально, виходить Майк Пенс, да, і каже, Байден підер йобаний. Ну, там, англійською мовою, да? Супер. Що він далі? Він що, не вибачиться? Ще одне питання про те, як ви змінюєте якусь там повістку навколо. Ви також це робите в Фейсбуці. І мені, в принципі, це як журналісту цікаво, тому що ми з вами по різні сторони барикад. І, до речі, ваша барикада, я прям... відчуваю, як ви наступаєте, а ми програємо. Мене це також бісить. Тому що я, як і всі, вважаю, що я права, а ви ні. Дивись, що говорив Нойниц. Так, це говорив Нойниц, засновник сайту Петра Мазепа. В принципі, це взагалі співзасновник. Це калибель демократичної сокири кадрової взагалі. Ну, слухай, ви там працювала більша частина вашої, здається, політради. Швець, Тригубов і Нойниц, якого зараз вже нема там. Давай так. Вже не більше частина. Так, змінилося. Він от ще казав про сайт. Таке цікаве у нього висловлення. Ми не ставимо перед собою задачу, ну, я, звичайно, говорю російською, ми не ставимо перед собою задачу адекватно оцінити реальність. У нас є позиція, і ми з більшою радістю освіщаємо факти, які її підтверджують, і з меншою неудобні для нашої позиції факти. Як це називається? Скажи це одним словом. Пропаганда. Пропаганда. Тобто... Так, але Нойниц це казав, там, здається, далі в цитаті було це слово. Тобто, я не викриваю зараз Нойниця. Він, угу. Він якраз відверто це сказав. Він все правильно сказав. Всі біди Нойниця від того, що він відверто. Ні, він відверто сказав, питань немає. Петр Мазепа – пропаганда. А чи розуміють люди, які споживають цей контент, що пропаганда – це вже друге питання. У мене інше питання до вас. Ви майже все ж робите у своїх блогах, ви ж не рахуєте зі стандартами журналістики, ну тому що ви не журналісти, ви не живете по цим правилам.
А тобі не здається, що блогери взагалі зруйнували якісь основи правильної подачі інформації, і люди взагалі не розуміють, де правда, де вигадка, хто молодець, а хто їм бреше для того, щоб маніпулювати. Вони не можуть відрізнити, де Арестович, який там бреше, де людина, яка говорить правду, тому що ви нівелюєте всі ці стандарти. Ну, ці стандарти, вони ж писалися там не просто так. Ну, от тобі не здається, що блогери, в принципі, зруйнували якусь нормальну інформаційну там повістку в країні і зробили її суб'єктивною, емоціональною? А тобі не здається, що, питання в відповідь, тобі не здається, що, наприклад, 1+1 перед президентськими виборами, Страна ЮА, Вісті, 112-й, ЗІК, куча іншої наволочі там з Ньюзваном на чолі, знищили українську журналістку? Мені здається. У мене питання інше. Ви не ЗІК? Схоже. Ні. Так, а чому ж ви тоді пропагандою займаєтесь? Тому що ми політики. Навіщо ви боретесь з пропагандою, своєю пропагандою? Я вже не дуже розумію, де правда, де пропаганда, де емоція. Це навіть я, а людям як розібратися? Тому що йде війна за мізки людей. Вона йде в соцмережах, вона йде в СМІ, вона йде на телеканалах, вона йде на вулицях, вона в ліфтах, на кухнях. Пропаганда – це війна, вона йде постійно. Зараз йде війна між фактично проросійською пропагандою і проукраїнською пропагандою. Звичайно, блін, що ми пропагандисти. Це нормально. Це так і має бути. Вся історія про те, що з пропагандою треба боротися правдою, вона програє одній простій речі. Вона програє в житті. Вона життю програє, життєвим реаліям. Тому що правда, яка б вона не була класна, яка б вона ну, там, не була вилізана ідеально і все таке, вона людей не цікавить, якщо вона не подана, не загорнута в класну там обірточку, да? І не покладена прямо в голову. Всім плювати на правду. Дивись, у мене от абсолютно знову ж без наїздів. Ти ж помітив, що у нас кожного разу, коли приходить якась нова команда, молодий, класний і прогресивні, не знаю, там Нефьодов там прийшов, Гончарук, молодий. Ну, для когось класний, для когось не класний. Прогресивні, так, з гарною освітою. Нібито розуміють, що корупція – це погано. А потім бац, нічого не працює. І у нас завжди так виходить, що при будь-якій владі все працює олігархів, красавчики. А нічого не працює у тих, хто прийшли. От, і так всі сподівалися, там цього Вакарчука так хотіли обрати. От скажи мені, будь ласка, от давай уявимо гіпотетично. Ви приходите до влади. У вас взагалі якісь кадрові резерви є? Хто це все змінив, зробив? Дивись. Це насправді найболючіше питання, тому що все інше – це пиль. Ми зараз розуміємо, що якщо там завтра зранку випадково там, я стаю президентом, там, я не знаю, Швець прем'єром, в нас там є там, 226 голосів там, в парламенті і є фора там, призначати будь-кого з міністрів, ми своїми кадрами можемо закрити, ну, в кращому випадку, я не знаю, четверту частину того, що потрібно реально. Скоріше за все, навіть менше. Це є велика проблема, прямо величезна проблема. Ми над нею працюємо постійно. Але, по-перше, ми знаємо, що в нас є резерв часу. Він є, тому що ми до влади прийдемо не завтра. Ну, це факт, ми це розуміємо. Ми, ну, Демсокіра – це про роки. Ми там не проєкт там на один рік. Ми будемо працювати довго, всі до нас звикнуть. Ми будемо вбирати в себе все більше і більше людей, як воно відбувається зараз, як пилосос. А по-друге, ти коли приходиш до влади насправді, перед тобою відкриваються величезні кадрові можливості. Величезні. Ти можеш брати людей, які там до твоєї партії не входять, але які працюють в тому напрямку, який тобі потрібен. Які, ну, не всі хочуть вступати в партію. Я знаю величезну кількість суперпрофі, які там нас люблять на відстані. Тобто вони кажуть, ну народ, ваші там ваші економічні погляди збігаються з моїми економічними поглядами, але вибачте, типу, я не буду працювати в партії. Але ми знаємо, що коли там, ми прийдемо до влади, йому запропонуємо там, я не знаю, там, стати там, кимось, да, там, міністром фінансів, він скаже «Окей, окей, я за» і піде. І це нормально, тому що ну, невже ми вважаємо, що Зеленський йшов з кадровим резервом до влади? Ні, не йшов. І Порошенко не йшов. Ну, Янукович, до речі, в нього був кадровий резерв, тому що партія регіонів, вона роками працювала, вона там... Ну, і будучи прем'єром, у нього він вже був. Так. В нас є хребет зараз. В нас є люди,
в нас є система, щоб заводити їх на рівнях, там, умовно, до замміністра. Отак. Тобто до міністрів ми відверто ще не доросли. Як, ну, відверто, як і я там навіть близько не дорос до президента, якби, да, але ми вчимося. Ми вчимося, ми працюємо над цим всім. Я там, не знаю, там, ну, там тотальний гуманітарій, я там працюю над тим, щоб зрозуміти там економіку, як вона працює в країні зараз. Тому що я розумію, що рано чи пізно я посяду якусь посаду в Україні, це відбудеться точно. Тому що я, а, молодий, б, енергійний, в, амбіційний. Я точно буду при владі. І я хочу мати якомога більше знань на той момент, щоб, вибачте, не обісратися. Коли ви прийдете, вам, це той момент, коли я не хочу говорити вам, мені здається, що ти прийдеш. От коли ти прийдеш до влади, тобі точно доведеться, і в цьому я також майже певна, стикнутися з кимось з нинішніх олігархів. А кого ти з нинішніх олігархів вважаєш найрозумнішим і найнебезпечнішим? Я майже ні з ким не спілкувався. Ну, а просто подивитись на те, що... Тобто, ну, я не вважаю... Ну, окей. Буває крутість з великим знаком мінус, але вона буває, да? Буває там круті пропагандисти. Наприклад, для журналістів у тебе також є знак мінус. Так. Я розумію. Тому от хто тобі здається найнебезпечніший для цієї держави? І зараз, і через 5 років. Якщо, ну, якщо так от вважати Медведчука олігархом, про це, ну, там, є, там, можна там боротися в трактовках, то, звичайно, Медведчук. Ну, тому що це ворог номер один. Це, тому що це Росія. А давай приберемо Росію і залишиться Пінчук, Ахметов і Коломойський. Найнебезпечніший Ахметов, тому що він зрозумів, як залишатися олігархом і одночасно бути рукопожатним на Заході. Він найрозумніший. І найнебезпечніший Коломойський – це пірат. Ну, ми про це там за кадром говорили. Це людина не з нашого часу, це там 16 сторіччя. Він максимально небезпечний, тому що він, йому пофіг насправді, що чи є Україна, чи немає. Якщо йому зараз буде вигідно, щоб України не було, він буде працювати, щоб її не було. Вся ця історія, коли він і за ним там Дубінський там, і інша наволоч почали пропагандувати дефолт і розповідати, що дефолт це насправді вау, круто, давайте дефолт, це все окей, все буде гуд. Це вже говорить про дуже багато чого, тому що дефолт це ніфіга не гуд. А Пінчук, ну, на третьому місці. Окей, на цій... Не яскравий. На цій, ну, до речі, він рукопожатний на Заході і найбільш, ну, це всі знають, він багато в це інвестує. На цій оптимістичній ноті, на те, що олігархи у нас безсмертні, ми закінчимо. Ми не встигли проговорити про Дубінського, але я думаю, що коли з'являться новини, і коли ви доведете свою акцію про те, що знищить Дубінського в соцмережах, коли ви доведете її до кінця, і Дубінський почне зникати, і ваш головний опонент, і найбільший, мабуть, піде з Фейсбуку чи з Ютубу, то про це обов'язково поговоримо, про це напишуть. Ну, для вас це особиста перемога. Дякую. Навзаєм.